Друзі, в цьому відео хочу показати сорт грушки, як весною від світу, потім нормування врожаю, так само збор врожаю. І з вами разом продегустуємо такий ранньоосінній сорт грушки під назвою Чоюро. Не перемикайтесь, буде цікаво. Всім доброго дня. Сьогодні у нас 30 квітня 2022 року. Так гарнесенько цвіте грушка азіатська Чоюро. Бджоли в роботі. Дуже гарно вона грузиться врожаєм. Дуже врожайна грушка. Вона вже як 2 дні тому чи 3 почала цвісти. Покажу, як ми будемо нормувати врожай, щоб отримати гарнесенькі, крупнесенькі подяки. Буде цікаво. Сьогодні в нас 1 червня 2022 року. Вже підійшов час для того, щоб проводити нормування плодів. Це азіатська грушка Чоюро. Дуже гарно запилилася. В цьому році я хочу оставити на одне соцвіття по 2 самих гарних грушок. Для чого це робиться? Ось ми бачимо суцвіття, і тут запилилося 1, 2, 3, 4, 5 грушок. Якщо їх всі оставити, розмір буде десь грам 150 до 200. Якщо ми залишимо 2 грушки або 1, маса плода буде гаразд більше, бо все живлення буде йти не на 5 грушок, а на 2 або 1. Вже маємо такий чудовий приріст цього року на цій грушці. Ця грушка привита на підщепу ВА-29 зі вставкою. Вставка тут була грушка-талгарка. Так, що я буду робити? Достаю свій режик і дивимось. Вибираємо саму гарну грушку. Залишаємо 2 штуки. Ось на суцвіття 2 штуки я ставив. Ось ще. Ось є отакі крупні, а є отакі маленькі. Маленькі я забираю. Для чого вони нам треба? І залишаю 2. Деякі відпадають, деякі ні. Ну і отак будемо проводити нормування плодів і побачимо, який результат ми отримаємо, коли будемо збирати вже осінню врожай. Так, сьогодні в нас вже 4 вересня. Бачу, що ця грушка повністю достигла і вже ми можемо збирати врожай цієї смачної, гарної грушки. Що я можу сказати за цей сорт? Цей сорт іде в моїй колекції самий ранній з азіатських грушок. Це Чоюро і це сорт Темболі. Вони самі перші поки що достигають на цей час. Можу сказати, що цей сорт дуже врожайний. Я нормував його, але бачу, що треба було ще більше пронормувати. Бо для такої грушки, ось я відійду назад, це забагато. Дуже забагато. Якби, можливо, вона була на підщепі дика груша, вона б більш би була така міцна і більше б могла тягнути врожай. На підщепі ВА-29 зі вставкою треба було забрати більше плодів. Ну, що маємо, те маємо. Зараз я обірву, побачимо, яка вага. Вони такі дуже гарні. Дуже гарні. Сорт дуже врожайний, смачний. Зараз я ще покажу грушку, ту, що я показував в тому році, на щепі в дереві. Я хочу показати, це була в тому році на щепі перше сигнальне плодоношення. В цьому році теж воно дуже гарно загрузилось врожаєм. Отакі ось класні грушки. Це дуже врожайний сорт. Обов'язково треба проріджувати зав'язю, щоб отримати більш крупнющі плоди. Води дуже гарні, ось в таку краплинку, такі вони шершаві, вони вже повністю готові, вже можна їх
споживати. Зараз нарву, будемо дегустувати, не перемикайтесь. І на грушу не схожа, і на яблуню не схожа. Такий в неї якийсь особистий вигляд. Дуже такий окрас цікавий, колір з такими точками. Давайте зараз побачимо, яка вага в них. 300 грамів. Це, напевно, самі крупні в цьому році. 256. Якщо будете нормувати врожаєм, будуть приблизно 200-250. Якщо залишити все, що є на дереві, бо вони дуже обільно цвітуть, дуже гарно в'яжуться, то будуть грушки, зараз покажу, десь отакі. Якщо хочете отакі крупні, то нормуйте обов'язково. З нормуванням будуть 200-250 грамів. Велике прохання, друзі, будь ласка, підтримуйте мій канал. Це дуже допомагає у розвитку. Підтримати дуже просто, написати лайк, поставити лайк або написати будь-який коментар. Я буду вам дуже вдячний, бо дуже погана активність на каналі, бачу. Так, ну що, будемо дегустувати. Давайте розріжемо. Побачимо, що всередині. Чуєте, вона хрумка. Ось отака м'якуш у неї. Так. Хрумка і соковита. Мені цей сорт дуже подобається. Давайте побачимо, що в нас з соком. Гляньте во всі сторони, Бориска. Вон, я нажимаю, воно капа. А якщо зробити ось так, гляньте, скільки сока. Дуже соковита. Таке дуже не вдавиш. Пробуємо на смак. Просто чудова. Дуже солодка. Дуже соковита. Один цукор. Кислинки зовсім немає в неї. По смакових особливостях. Присутні тут, є тут і диня, є тут і якісь лікьори, такі присмаки, і мускат, ні, мускатний горіх, напевно, щось якийсь горіховий присмак. Ну, треба куштувати, пробувати, бо дуже, дуже він такий нарядний і дуже багатий смак у цієї груші. Дуже много якихось таких необичних для груші смаків. Ну, груша дуже смачна. Соковита, солодка, смачна і дуже хрустка, класна. Сорт мені цей дуже до вподоби. Рекомендую усім. Сажати їх треба тільки на дичці або на середньорослій підщепі ВА-29 тільки зі вставкою. Без вставки груша ця, ну, взагалі, азіатські груші, вони толком не сумісті. Урожаю нормального ви не отримаєте. Тільки вставкою або на дичці. Все. Є черенок в дуже ограниченій кількості. Кому цікаво, можете замовляти. А так, всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока-пока.